Давайте ще попробуємо, хто в нас відповідає за виплати пенсій. Прем'єр-міністр. Давайте наберемо прем'єр-міністра. Може він тот? Не візьме прем'єр-міністр, наберемо Порошенка. Він же розказує, що він за все відповідає. Спитаємо президента, коли люди пенсії отримають. Володимир Борисович, доброго дня. Вітаю, Олег Валерійович. В ефірі News One, в прямому ефірі. Ви, як завжди, в своєму репертуарі. Звичайно. Якби я не був в своєму репертуарі, я б давно був на вашому місці. Я хочу сказати, ви мені не заздріть, будь ласка. Володимир Борисович, я не претендую на ваше місце, я в президенти буду балотуватися. Олег Валерійович, я на ваше теж. Володимир Борисович, людей цікаве не моє місце і ваше. Людей цікаве, коли вони отримають пенсію. Я от сьогодні їхав у метро, підходять жінки, кажуть, 20 липня повинна була бути пенсія. Пенсії немає. Інша повинна була отримати 22 липня. Пенсії немає. Коли ви народу пенсію заплатите, копійчану? Олег Валерійович, так. Перший раз чую про цю проблему. Так. Знаєте. Перевірю, в мене немає ніякої інформації. Можливо, десь на місцевих пенсійних затримка. Розберемось. Але хочу сказати всім українським пенсіонерам, що шаную їх, поважаю. І саме головне, що всі от будуть вчасно отримувати пенсію. Насправді це важливо. Володимир Борисович, коли ви востаннє на метро Київському їздили? Олег Валерійович, ви знаєте, у мене в планах. На маршрутці, пам'ятаю, їздив от нещодавно. На трамваї їздив нещодавно, Олег Валерійович. А от на метро в Харкові їздив. До речі, ми там зараз допомагаємо Харкову добудовувати. Володимире Борисовичу, метро в Харкові, дасть Бог, добудуємо, але метро в Києві подорожчало з 5 до 8 гривень. От люди пенсії вчасно не отримали. Я їхав сьогодні, ну ясно, що я не їжджу кожен день на метро, але після підвищення сьогодні поїхав, щоб почути, про що говорять люди. Так от жіночка... Будь-яке підвищення – це дуже, дуже негативна історія, ми що не розуміємо. Ні, так от жіночка отримує мінімальну зарплату – 3700, яку ви не хочете піднімати, да? А за метро в місяць повинна заплатити 500 гривень. Де їй взяти 500 гривень на метро? Я вам хочу сказати, Олег Валерійович, що я не те, що не хочу, я хочу і все роблю для того, щоб підвищувати заробітні плати. І зараз для нас дуже важливо, щоб середня заробітна плата була біля 10 тисяч. Я думаю, ми ж не один раз з вами про це говорили, і у нас є повне розуміння того, що люди мають жити достойно, зарплати мають отримувати вчасно і в нормальному обсязі. Володимир Борисович. Зруйнувати можна швидко, а от відбудувати дуже важко. Володимир Борисович. Я за це переживаю і з цим засинаю і прокидаюся. Володимир Борисович, можуть люди сподіватися, що у вересні ви ініціюєте збільшення заробітних плат? Олег Валерійович, ви ж знаєте, все, що буде можливо, ми віддамо людям. Зарплат! Володимир Борисович, зарплата не цін на газ. Не переплутайте. Я хочу сказати, Олег Валерійович, я завжди у вас ціную унікальну здібність підводити під необхідні рішення. Але в даний момент я вважаю себе відповідальною людиною. Я, якщо щось сказав, я завжди це роблю. Тому зараз рішення такого немає, і я утримуюсь від будь-яких обіцянок. Тому що я завжди відповідально ставлюсь до того, що говорю людям. Володимир Борисович, уточнюю. Рішення якого нема? Про підвищення цін на газ чи про підвищення зарплат? Про підвищення зарплат, Олег Валерійович. Що з підвищенням цін на газ? А ви не знаєте, що з підвищенням цін на газ, якщо весь світ вимагає про те, щоб вона була 10-11 тисяч гривень? Послухайте. Це вже більше року. Послухайте, так перед тим, як піднімати ціни на газ, підніміть зарплати і пенсії. Ви кажете, весь світ вимагає, весь світ хай почекає. Дайте людям нормальну роботу і зарплату. Олег Валерійович, дивіться, а для чого нам це потрібно? Для того, щоб перекредитуватися і віддати борги, які включно з 13-м роком, 53 мільярда доларів, які ми зараз всі обслуговуємо з державного бюджету. Заробляємо ці копійчини і 5 мільярдів зараз віддаємо. Що таке 5 мільярдів? 5 мільярдів доларів – це 12-13 мільярдів гривень. Ми за ці гроші могли б зробити колосальні речі. Це правда. 120-130 мільярдів, вибачте, 120-130 мільярдів гривень. 130 мільярдів гривень. Це колоса, це і пенсії, це і мінімальні зарплати, це і зарплати вчителям, і медикам. Мені сьогодні, щоб зробити нормальну, якісну екстрену медицину, що буде пріоритетом в наступному році, треба 11 мільярдів плюс. Але я ж не можу їх надрукувати. Ми маємо їх заробити в бюджет і з бюджету направити те, що потребують люди сьогодні. Володимир Борисович, знаєте, що з першого дня була...
була 1450 мінімальна заробітна плата, зараз вже 3700. Погано чи добре? Погано, але ми ж зробили крок вперед. Володимир Борисович, як ви збираєтесь заробити, якщо он президент заветував мій закон про те, щоб за контрабанду лісу в тюрму сажати? Як ви збираєтесь заробити, коли торгуєте землею, сировиною, зерном і деревиною, замість того, щоб торгувати продукцією? Шановний Олег Валерійович, я не торгую землею, і ви знаєте мою позицію. Моя позиція наступна. Землею мають володіти українці і фермери. Це правильно, це правильно. Ніякі латифундісти. Більше того, ви знаєте, що ми зараз і підтримуємо, щоб утримання худоби в особистих подвір'ях. Ми зараз стимулюємо сільхозмашинобудування. Ми зараз, я оголосив війну контрабанді в Україні. І це я ж не просто жартував. А я говорю, це абсолютно реально. Там є десятки мільярдів, які належать українським громадянам. І тому моя позиція є в тому, що ця боротьба буде безкомпромісною, в тому числі і в питаннях лісу. Буквально вчора я провів координаційну нараду. Державна аудитна служба, Національна поліція, ДФС, податкова міліція, всі, Укрзалізниця в тому числі, всі зараз будуть об'єднані для того, щоб вичисляти, де є проблема. Але, якщо ми... У нас є 60 суб'єктів, які більшою мірою робили експортування лісу, який був заборонений, але всі вони створені десь приблизно біля року назад. Тобто говориться про те, що організовано створили системи і схеми для того, щоб вирубати українські Карпати. Не допустимо цього. Будемо працювати над залісненням, але я хочу, щоб понесли відповідальність ті, хто це зробив. Володимир Борисович, у питанні боротьби з контрабандою ми ваші союзники, тому що контрабанда – це ворог легальних виробників і ворог українців. До речі, ви за медицину говорили. Я вам хочу навести такий факт. Я був у студії Ньюсвану місяць тому чи півтора. Мені подзвонив сюди в студію Олег Майстренко, 51 рік із Харкова. Помните цей дзвінок, Василю? Це я до ведучого звертаюся. Подзвонив чоловік, який не отримав інсулін. Я дав завдання нашій депутації, Кошелєвій Альоні, зв'язалися. І що ви думаєте, цей чоловік помер? 51 рік, Олег Майстренко, який дзвонив в студію Ньюсвана, з яким я говорив, він помер, тому що він не отримав безплатно інсулін. От і вся медицина. От коли люди перестануть мерти, тому що не отримують інсулін. Коли люди перестануть мерти, тому що їм вакцини дають якісь, хрен знає які. У третьому тисячолітті в центрі Європи помирають від корі, від інсуліну, від туберкульозу і від усього іншого. Це біда, коли людина померла і в такому віці 51 рік. Але хочу вам сказати, що от ви говорите про вакцинацію. Вперше за 7 років я допився того, що у нас є повний спектр відповідно до календаря щеплень по щепленням, по всім. Ви говорите кір, але що, ви не знаєте, що кір виник не вчора? 5 років назад, 6 років назад треба було вакцинувати. Якщо тоді не вакцинували, сьогодні хворіють. От тому є проблема. І воно йде як сніжний ком, тому маємо це зупинити. Але теж... Ми ж з вами спільно приймали рішення про доступні ліки. Ми виділили 1 мільярд. Але, вибачте, Мало, ви виділили 1 мільярд. А на онкологію, де людям брати гроші на ліки? Онкологія йде по іншій програмі, і ми закуповуємо... Там недостатньо коштів, там 6% фінансування від потреби. А все інше люди останнє з хати виносять. Ні, Олег Валерійович, я думаю, що у вас не зовсім об'єктивна інформація, я вам дам статистичні дані. Але я зобов'язав всі лікарні абсолютно повністю на своїх сайтах оприлюднити з 1 вересня всі залишки ліків на місцях. Тому що є випадки, коли ліки є на складі в лікарні, говорять пацієнту, що немає, він іде бігає, продає останні, щоб їх купити, а вони там лежать. Так, да, на жаль, це правда. Це величезна проблема. Так от, ми виділили мільярд, але я хочу, щоб кожна людина в селі, в місті, в районі, немає значення, мала можливість за цей мільярд отримати свої ліки для того, щоб нормально лікувати свої хронічні хвороби. Але є області, де добре йде ситуація, є області, де є величезні проблеми. Тут треба бути, доходити прямо до самого базового рівня, щоб кожен громадянин... Але вибачте, ми вже отримали 22 мільйонів рецептів. Це вже ті люди. Але я не хвилююсь нічим. Констатую факт. Володимире Борисовичу. Але згоден з тим, що треба йти далі. Володимире Борисовичу, я був недавно в Чернігові. Зайшов в обласну лікарню. Там аптека. Величезна черга. І людям приходять і кажуть, ліків немає. Або дають, знаєте, якого-то на тобі не боже, що мені не гоже. Тому програма «Доступні ліки» – це добре, але треба розширювати, розповсюджувати на онкологію, на інші захворювання.
От я тільки що наводив приклад. Ви були в Чернігові, а я був в Черкасах. Ви пам'ятаєте, як діти отруїлись? Я поїхав до дітей в школі там на останньому дзвонику. От приїхав, виходжу з лікарні, аптека. Підходжу до аптеки, а є доступні ліки? Немає. Вибачте, комунальний заклад, обласна лікарня, а немає. От я повернувся до всіх цих чиновників, хто там стояв. Кажу, от совість у вас є? От що людині робити, коли ці ліки є? От у всіх аптеках вони є. А в цій лікарні, де людина лежить, ви не можете поставити там кіоск? Ну не вже має прийти Гройсман і поставити там цей кіоск? Тому треба підвищувати легальну відповідальність на місцях і над чим я сьогодні працюю. Це ви завдання мені ставите? Ви ж влада, а не я. Ні, ви теж влада, бо ви в парламенті. Я майбутня влада, я майбутній президент. І тому скажіть Реві і Зарудному, коли дзвонить лідер опозиції, майбутній президент, трубку хай беруть. Володимир Борисович, на закінчення. Сьогодні я був у Боярці, будинок відпочинку для сліпих. Єдиний в Україні. 100 тисяч незрячих людей. Будинок відпочинку хочу закрити під приводом того, що немає умов для утримання. Замість того, щоб відремонтувати, замість того, щоб дати можливість людям відпочивати, хочу закрити. Це перше. І друге, що мені сказали незрячі люди. Рішенням уряду скасовано пільговий проїзд. Вони вимушені платити тепер гроші. І якщо ще до минулого року компенсували 50% вартості ліків для сліпих людей, сьогодні цю пільгу забрали. У мене від імені 100 тисяч незрячих українців до вас прохання відновити пільговий проїзд. Уявіть собі, незряча людина, як вона їде. І передбачте кошти в бюджеті на компенсацію вартості ліків, на облаштування інфраструктури. Незряча людина така ж, як і ви і я. Але, на жаль, не бачить білого світу. Чого його повинні упосліджувати? Чого він повинен страждати? Але, Клич, це правда. І більше того, ми зараз... Зробите? ...будівельні норми для того, щоб правильно облаштовувати помітки, для того, щоб люди могли нормально в містах пересуватися. Я розберусь з цим санаторієм, хто там що хоче закрити. Ну, я вважаю, що багато є бездумних ініціатив різних. Будинок відпочинку для незрячих буде функціонувати чи ні? Прем'єр-міністр може сказати? Я ж відповідально все зроблю для того, щоб він функціонував і допомагав людям незрячим. Чудово, дякую. Володимир Борисовичу, і розберіться з пенсіями. Люди не отримують зараз, пенсії. Зараз буквально. Ні, я думаю, що це якісь окремі, напевно, випадки, але всі не отримують пенсії. Он Голованов Василь підказує, що масово йдуть звернення від громадян. Вчора наші телезрителі зі всіх уголків нашої країни. Володимир Борисович, добрий вечір. Да. Во-первых, я с удовольствием благодарю вас за то, что вы присоединились к нашему эфиру, благодаря Олегу Валерьевичу. И с удовольствием хочу пригласить вас в студию у наших телезрителей. Спасибо. Накопилось очень много вопросов к вам. Спасибо большое. Вы знаете, я всегда готов отвечать на вопросы. И отвечать за ответы тоже. Спасибо большое, жду вас. Всего самого хорошего. Да, Олег Валерьевич. Пане прем'єр-міністр, дякую. Вибачте, що відволік вас від відпочинку. Де ви? На Канарах, на Мальдівах чи на Сейшелах? Де ви? Я знаходжусь в Києві, на робочому місці. А, до речі, це хорошо, що в Києві. До речі, що я хочу сказати? Сьогодні читаю, значить, Гройсмана звинувачує, що закінчив заочно, отримав вищу освіту. І хтось каже, мовляв, чого заочно. Ви знаєте, я тут хочу сказати два слова на захист Гройсмана, хоча він не потребує захисту, він сам себе захистить. Я про себе скажу. Я теж отримав заочно вищу освіту, тому що я з дідома, з інтернату повинен був пахати з 13 років. І в мене не було блату. В 90-му, коли поступав, мене на стаціонар не прийняли. І тому я поїхав в колгосп, працював, потім заочно поступив. Тому, коли хтось розказує, заочно чи очно закінчив, це не має значення. Один має 20 дипломів і не має серця, совісті і мозгів. А хтось закінчив заочно і має серце, совісті і мозги. Це я про Ляшка. Я сподіваюся, що про... Я вам дякую. Ні, я справді здобув юридичну освіту, я бачив, як ці фейки розповзаються. Але можу вам сказати, я очікував, хай вже перевіряють 50 раз. Але, знаєте, мені телефонували і мої одногрупники, і мої викладачі. І запитував, Володя, ну що ж це таке? Я кажу, давайте потерпіть, хай воно все закінчиться, а потім справедливість вона завжди відновлюється. Володимире Борисовичу, я думаю, що людям байдуже, як ви отримали ту освіту. Для людей важливо що? Щоб ви, як прем'єр-міністр, дали людям роботу, зарплату і впевненість в завтрашньому дні. І щоб люди вчасно отримували пенсії, не копійчані. І щоб людина не пахала по Польщах, по Португаліях, а в Україні. І щоб ви не торгували сировиною, а торгували готовою продукцією. Не знаєте, що робити, дзвоніть мені, я вам розкажу. До побачення. Олег Валерійович,
Дякую. Дякую вам. Завжди готовий відповідати на ваші питання. Дякую вам. Дякую.